Славутичі налічується 71 ліфт, з них 60 вже відпрацювали 25-річний термін. Згідно правил експлуатації підйомних механізмів, а ліфт відноситься до небезпечних механізмів. Термін експлуатації таких механізмів понад 25 років, заборона експлуатації наступає. Необхідно проводити або капітальний ремонт, або заміну. Таким чином, на сьогоднішній день у нас стоїть питання, або ми зупиняємо 60 ліфтів у Славутичі, або ми знаходимо кошти і проводимо капітальний ремонт, експертизу, технічне обстеження ліфтового господарства. З урахуванням цього мною було підготовлено, направлено до депутатського корпусу два варіанти програми капітального ремонту, обслуговування, модернізації ліфтового господарства в місті Славутич. По одному варіанту 100% фінансування з міського бюджету, але після проведення переговорів з депутатами і на загальних зборах партійної організації «Рідний дім» прийняли рішення все ж таки включити для того, щоб програма взагалі була прийнята, співфінансування 80/20, 80% з міського бюджету і 20% від мешканців. Ну так, для порядку цифр, щоб розібратися, експертне обстеження і технічний звіт – це близько 4 тисяч гривень по ліфту, а капітальний ремонт – це 150-160 тисяч гривень. Таким чином, в програмі прописано по 10 капітальних ремонтів ліфтів і на 5 років розписано, тобто за 5 років ми майже всі ліфти, які підлягають ремонту, можемо відремонтувати. Деякі зауваження чув, чому ми повинні з міського бюджету фінансувати ремонт ліфтів в будинках, де є спільна сумісна власність. Ну, по-перше, стаття 28 пункт 9 Закону про місцеве самоврядування каже про те, що у повноваженнях виконавчих органів рад є фінансування житлового господарства, в тому числі фінансування з капітальних робот, з аварійних робот. Це є в повноваженнях. По-друге, коли люди отримували житло, їх ніхто не попереджав і в тарифах не було враховано, що необхідно проводити капітальний ремонт ліфтів. Тобто люди сплачували в своїх платіжках за обслуговування, за технічне, яке проводилось експлуатуючою організацією. Але на сьогоднішній день я розумію, що знайти 160 тисяч будинку одномоментно – це майже нереально. Це по-перше. І по-друге, Славутич заявляє себе як безбар'єрне місто. Дивіться, ми виділяємо там сотні тисяч на будівництво пандуса в школі, в другій, яка не є інклюзивною, так? Тобто там немає інвалідів. У нас 4-та школа інклюзивна. Там виділяємо кошти на заниження бордюрів, але якщо ми не відремонтуємо ліфти, ті інваліди, ті люди з обмеженими можливостями, ті люди-ліквідатори, які вже мають такий поважний вік, вони навіть до того безбар'єрного міста не дійдуть, бо вони не зможуть спуститися з своїх домівок. Тому я вважаю, що це і повноваження, і обов'язок міської влади виділити кошти на проведення капітальних ремонтів нашого ліфтового господарства. Тут ми зараз знаходимося на проспекті Дружби народів. Тут майже у всіх домах вже закінчився термін експлуатації, і всі вони потребують капітального ремонту. Знов-таки ж там програма предусмотрена, що буде експертне обстеження, і за результатами обстеження експертного ми будемо визначати першочерговість, які ліфти потребують капітального ремонту, а можливо і заміни. Ваші передбачення, чи підтримують депутати на 5 років цю програму? Я б хотів, щоб підтримали, і це необхідно для славутичан, і це наш обов'язок підтримувати наших мешканців. То на наступній сесії програма буде розглядатися, і сподіваюся, що ми знайдемо достатню кількість голосів для того, щоб її затвердити. І взагалі я вважаю, що необхідно приділяти більше уваги нашому житловому фонду. На жаль, так трапилося, що він стався поза увагою міської влади. Все більше, скажімо так, на загальноміські об'єкти гроші спрямовуються. Там ремонт приймального відділення – 8 мільйонів. Там на проведення мала культурна столиця, співфінансування – 5 мільйонів. Але зараз готую програму і буду настоювати на те, що вона приймалась. Програма енергозбереження в житловому фонді по встановленню індивідуальних теплових пунктів, що надасть можливість скоротити споживання теплової енергії на 15-20% і потім переходить до утеплення будинків. Тобто, якщо це є в повноваженнях виконавчих органів ради, і розуміючи, що на сьогоднішній день це одна із, скажімо так, найбільших проблем – це великі сплати за комунальні послуги, необхідно приділяти цьому увагу. Плюс додатково виділяти кошти на аварійний ремонт житлового фонду. На жаль, в цьому році було виділено тільки 100 тисяч. Ви ж розумієте, не про що. І ремонт покрівель аварійний потрібно проводити. Таким чином необхідно приділяти увагу саме житловому фонду в місті Славутича і вирішувати проблеми громади.
Дякую.